Я рада вас всіх сьогодні вітати. Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зараз зима. А чи ви знаєте, що відбувається взимку у лісі? В лісі дуже багато снігу, намело заметіль. Скажіть, а чи змінилося життя звірят в лісі? А ось давайте ми з вами відправимось в подорож до лісу та дізнаємось. Погляньте, зайчик копає в снігу нірку. Ось, який він маленький. А чи він такий, як був раніше? Дітки, подивіться уважно і скажіть, яким був зайчик? А яким він став? Так, він був сіреньким, а тепер став біленьким, як сніжок, який випав нещодавно. Тепер йому буде зручно ховатися під снігом. Біла шубка маскує зайчика, і за снігом його не видно. А ще шубка його стала теплою. Тепер йому не буде холодно на морозі. А ось і зграйка вовків та їхня подружка лисичка. В них шубка стала більш пухнастенькою і теплою, хоча за кольором не змінилися. Тепер і вони не будуть мерзнути на морозі. Дітки, а хто це виглядає з дупла? Так, це білочка. Погляньте на її шубку. Вона змінила колір, стала більш сіренькою, теплою та пухнастою. Тепер білочка не буде мерзнути. Ще білочка запаслася шишками, горішками та грибочками на зиму. І коли захоче їсти, обов'язково знайде їх під снігом. І буде спати в теплому, затишному дуплі. А кого ми не зустріли сьогодні у лісі? Так, малята, це їжачок. Він спить у своїй нірці під корінням дерева. А це хто? Це ведмідь. Він спить у своєму барлозі. Сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Ви запам'ятали, як змінилося життя звірів з приходом зими? Тож я сьогодні вам кажу до побачення та до нових зустрічей!